Привіт! Вітаю вас на каналі ArtPro. Пропоную вам поринути у тишу сторіч і шелест пергаментів, де народжується готична буквиця. Вона проступає поволі, розпочинаючи свою історію з тонкої лінії, проведеної гусиним пером, що ніжно лягає на пожовклий пергамент, мов ранковий туман. Вона пряма, стримана, але всередині буря епохи. Буквиця або ініціал – це оздоблена початкова літера розділу в рукописних чи друкованих текстах. Вона зазвичай більша за інші літери і може займати висоту 2-3 або більше рядків тексту. У середньовічній Європі готичні буквиці прикрашали рукописи, створені монахами в монастирях. Їх малювали вручну з точністю до міліметра. Кожна буквиця мала не лише декоративну, а й смислову функцію – привертати увагу читача, позначати початок важливої частини тексту. Вони були оздоблені орнаментами, зображеннями рослин, тварин чи сюжетними мініатюрами. Ці літери жили між рядками псалтерів, хронік, філософських трактатів. Вони відкривали першу сторінку і вели читача крізь символи й сенси. Готика – це висота. Її букви, мов шпилі соборів, стрункі, тягнуться вгору, пронизані світлом і тінню. Сьогодні ми намалюємо готичну буквицю. Я покажу свій варіант, а ви можете зробити по-своєму. Не хвилюйтеся, якщо щось піде не так. Малювання є для того, щоб творити і насолоджуватися процесом. Для роботи підготуйте аркуш паперу, простий олівець, гумку, маркери або фломастери та кольорові олівці. Створимо літеру В у готичному стилі. Обираємо формат аркуша вертикальний. Це дозволить зручно розмістити основну форму нашої графічної композиції – квадрат. Малюємо квадрат максимально рівно. Всередині великого квадрата створюємо менший, щоб утворити декоративну рамку для буквиці. Починаємо малювати саму літеру В. Орієнтуємося на зразки готичного письма. Форма літери має бути видовженою з чіткими ламаними лініями та контрастними потовщеннями. Це характерна риса готичного стилю. Літера має займати якомога більше простору в межах рамки, але не виходити за її межі. Готичне письмо виконували гусячими перами, обрізаними по діагоналі, тому літери мали характерний вигляд – видовженість, ламаність, контрастність. Їх розташовували щільно, бо потрібно було економити дорогий пергамент. Витираємо зайві допоміжні лінії. Після завершення побудови літери ділимо квадрат, що слугує фоном, навпіл по вертикалі та горизонталі. Переходимо до оздоблення. Додаємо кольори, фон, декоративні елементи. Кольори я запозичила зі зразків готичних манускриптів. Фон для літери виконуємо в червоних та синіх кольорах. Додаємо декоративні елементи
у вигляді рослинного орнаменту та хвильок. Літера буде жовтою з декоративним розписом. Як вважають історики, є декілька причин виникнення буквиці. У добу, коли не було абзаців, заголовків, пунктуації в сучасному розумінні, буквиці виконували роль візуального орієнтира. Позначали початок розділу або абзацу. Допомагали читачеві зорієнтуватися в рукописі. Відкривали важливі частини тексту – псалми, молитви, глави. Для прикраси і сакральності у монастирях-скрипторіях середньовіччя вірили – Слово Боже повинно бути прекрасним не лише за змістом, а й за виглядом. Тому перші літери тексту, особливо в бібліях, псалтерях, євангеліях, малювали розкішно. Золотом і мінеральними фарбами, з тваринами, рослинами, фантастичними істотами, іноді навіть у вигляді цілих мініатюрних сцен. Хоча більшість текстів копіювали дослівно, художники скрипторії мали свободу у створенні буквиць. Це була одна з небагатьох можливостей внести особисту творчість у суворо релігійні тексти. Прикрашені буквиці часто свідчили про заможного замовника або важливість книги. У середньовіччі книга була рідкісною і дорогою річчю. Буквиця – це був знак статусу. Буквиця В завершена. Дякую за перегляд відео. Сподіваюся, вам сподобалося і ви надихнулися на власні творчі експерименти. Бажаю вам удачі, натхнення та гарного настрою під час малювання. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк цьому відео та поділитися ним з друзями. Це важливо для розвитку каналу. До нових творчих зустрічей!